Ти задовбав зі своїм АСМРом. Ну так круто ж було, ні? Взагалі в цьому місці на початку епізоду ми зазвичай говоримо щось дуже пафосне про місце, в яке ми приїхали. Але є такі місця, в яких слова реально зайві. Отже, це новий... А можна ще трошки АСМР? Звичайно, можна. Так, я знаю, ми програма про їжу, або, як каже наш оператор Олег, про їжу. Але щиро, ми були настільки закохані в ці осінні Карпати з неймовірними низькими туманами, які густо повивають все навкруги, що кожного дня прокидалися о 6 ранку, щоб все це побачити та зафільмувати. Тому я забрав мікрофон у Кацуріна і начитую вам цей пасаж, просочений любов'ю до наших Карпат. Це Кацурін. Сподіваюсь, вам вистачило пейзажів від Птушкіна, бо ми все ж таки програма про їжу. Тому давайте зараз я розповім, що на вас чекає в цьому випуску. Карпати – це гастрономічна скринька Пандори. І сьогодні ми вам її відкриємо. Де готують кращу форель із скляною скоринкою і рожевим м'ясом? Де спробувати гуцульське фондю із свіжої вурди та бринзи, які ти вимакуєш домашнім хлібом? Як розшукати найбільш автентичний естетичний готель Карпат, яким керує 5-те покоління гуцульської родини? І як пережити їхні застілля? Копчених качок, м'ясо на вишневих гілках та тартари із квітками кропу? Куди треба дзвонити, щоб забронювати кращий видовий стіл в Карпатах із невеличким баранчиком на двох? Навіщо гуцули роблять коників із сиру, і де таке диво спробувати? Де в Прикарпатті подають копчений білий борщ із квашеними буряками? А хто в Буковелі готує страву, яка перша в сезоні отримала вищу оцінку «Виходь за мене, Андрію»? Це просто. Як правильно вітатися в Карпатах? Слава Ісусу Христу! Як звучить гокання? Який карпатський ринок must visit? Це не їв ніколи. І де спробувати неймовірні кулешу, граматику, гуслянку, боришку та багато іншої смакоти, про яку ви досі не чули? Це неймовірно. Смачного перегляду! От як колись люди вважали, що земля стоїть на слонах, які стоять на черепасі, так Карпати, принаймні їхній східний схил, стоять на банощі з бринзою, який стоїть на грибовій юшці. І все це розміщується на форель. У всякому випадку так думають туристи. А ми що, не туристи? Ну, туристи, звичайно. Отже, ходімо по найсмачнішу форель. Ми їдемо по форель. Так, я знаю, що тут в Карпатах форель готують в кожній хаті, але є одне місце, нам його порадили, де форель готують краще, ніж будь-де. Принаймні нам так сказали. Спробуємо. Це родинна садиба, чарівний ставок із рибою, ресторанчик з альтанками, цуценятами та Іваном Франко на подвір'ї. І все це називається у пані Галини. А от і пані Галина власною особою. Пані і зустрічає, і готує, і годує, і все робить, ну дуже талановито. Власне, в Карпатах з гостями не церемоняться. Хочеш з'їсти рибу? Піди і піймай. Ок, ідемо ловити. Зараз ми будемо ловити форель. Зараз станеться трохи рибного канібалізму. Тому що у нас є рибний корм, він складається з риби, голландської, до речі. І зараз ми рибою будемо годувати рибу, а потім годувати рибою себе. Як це працює? Це огрядний сачок, прикріплений до 4-метрової гілки, який фіксується на рогатці, що стирчить із ставка. Для початку я не без напруги витягаю з водойми сітку. За цим розхитую її і швиргаю якомога далі. А потім кидаю риб'ячий корм орієнтовно в те місце, де невдовзі має опинитися центр сачка, коли я буду його витягати. А тепер витягаємо. Не, чекай. Чекай. Я цитрину піймав! Це був такий шок. Дикий осетр – це взагалі-то червонокнижна риба. Дуже смачна і коштовна. Власне, саме вона є носієм чорної ікри. І як з'ясувалося, пані Галина завела осетрів, щоб наступного року мати власне чорну ікру на продаж. А ми то не знали. Оце так улов. Цікаво, з ікоркою? Міш, скажи, будь ласка, ми що повинні були спіймати? Форель. А спіймали що? Осетра.
І що тепер робити? Та не знаю, відпускати його, бо це інша риба. Відпускаю з утра і шукай форель давай. Так. Тейк другий. А чо так важко? Тут нічого немає. Є. Є? А, серйозно? Маленька є? Да, маленька форелька. Привіт, моя гарна. Це я зловив власноруч. Бачите, от руки, от риба. Завершивши рибалку, оця щаслива осяйна людина понесла улов до пані Галини на кухню, бо час готувати. Наші інгредієнти: власне рибка, вершкове домашнє масло, цибуля, кукурудзяне борошно, вершки, петрушка, спеції і неймовірні білі гриби, що тільки но з лісу. Готуємо. Очищуємо та нарізаємо білі гриби. Обсмажуємо на вершковій олії подрібнену цибулю. Додаємо до неї наші карпатські лісові дорогоцінності і готуємо разом плюс-мінус 25 хвилин. Тим часом забираємо з форелі все зайве, ретельно чистимо її від луски, промиваємо і натираємо спеціями для риби. Далі змішуємо пшеничне борошно із кукурудзяним борошном і обвалюємо в цьому крос-злаковому борошняному міксі нашу рибку. Тепер викладаємо рибини на розпечену жаровню і смажимо їх на олії до брунатної скоринки. Окей, форель смажиться, гриби шкварчать, ми їх мішаємо і на черзі у нас банош, який також є частиною тутешньої подачі риби. Для баноша ми розтоплюємо 2 опасистих шмата вершків у гарячій воді і після того, як вони розчиняться, насипаємо в баняк кукурудзяну крупу із міксерною швидкістю, перемішуючи її без зупину. Про банош ми поговоримо детально згодом, а зараз просто насолоджуйтесь цим пухким карпатським золотом із доброю ложкою вершків на чолі. А от і гриби приспіли, і можна додавати вершки до них. Отак. І отак. Перемішуємо цю принадність. Тепер нарізаємо свіжу яскраво-зелену петрушку і долучаємо її до грибів та цибулі. Перемішуємо. Все готово, можна викладати. Подивіться на цю рибку, господи. Рясно змащуємо її золоту поверхню чесником, декоруємо червоними перцями та паростками петрушки. Робимо рибі отаку декоративну лінзу. Розміщуємо біля форелі велику ложку білих грибів зі сметаною, 2 гірки баноша з фігурними декоративними елементами, лимона бабіч і все. Це завершена робота. Можна подавати. Смачного. Оце так подача. Взагалі, коли звичні речі робляться от в такій неочікуваній формі, це просто шокує. Хочу вам сказати, що я зараз відчуваю такий дуже піднесений настрій, тому що замовити їжу в ресторані – це одна форма задоволення. Приготувати їжу – це інша форма задоволення, трошки вище левелом. Але добути їжу самостійно – це взагалі просто захмарний кайф. Я зловив цю рибу самостійно. Відчуваю себе справжнім чоловіком і мисливцем, і рибалкою. Зараз скуштую. Почну з риби. Ого, оце скоринка. Скло. Вона рожева! Буду допомагати собі руками. Боже, рожева форель. Я був впевнений, що вона біла. Поливаємо лимончиком для смаку і їмо. Слухайте, ну всяку я форель їдав, але такої не їдав. Взагалі, гриби зі сметаною та з цибулею – це просто королівська річ. От куди її не додай, буде феноменальний смак. А з рибою разом воно смакує настільки гармонічно. Ніжна риба, ніжні білі гриби зі сметаною, прям клас. Але тут ще є великий бонус – це оця скоринка. Ви бачили, як її засмажували, як її поливали чесником, вона реально скляна майже. І оцей хрумкіт, він додає завершувальний штрих. Отже, пані Галина знає, що вона робить. Не дарма нас сюди відправили. Це дуже смачно, а також ефектно. Це тобі. Угу. Зі скориночкою обов'язково. Друже, без грибів не можна. Не можна? Ні, звісно. Тут же фішка. Зрозуміло? Їдав я тут форель в Карпатах, але це люкс. Взагалі мені стало цікаво, звідки в Карпатах з'явилася форель. Отже, з'ясувалося, що форель багато років тому ловили в річках. А вже потім, десь років 30 тому, почали організовувати такі господарства по розведенню форелі в себе вдома. Але, що цікаво, що станом на зараз ці господарства назад випускають форель в річки. Тобто вони, це такий замкнутий кут, тобто вони підтримують екосистему, яку багато років тому було пошкоджено саме таким антропогенним впливом дуже сильно. Це неймовірно круто. Це справжня трушна еко-співпраця.
Які чудові томатики у вас. А я можу карткою розрахуватися? Ні. Нема? Ні. У вас можна розрахуватися карткою? У вас такого немає. У вас можна карткою розрахуватися? Не можна? Щодня маленький бізнес втрачає від сотень до десятків тисяч гривень через те, що немає терміналу. Люди кажуть, що встановити його дорого, а розбиратися з податками складно. Але Visa не хоче, щоб вони втрачали прибуток. Тому привезли в Україну технологію Tap to Phone. Це працює так само, як термінал, але замість терміналу ваш смартфон і ніяких зайвих додатків, тільки додаток вашого банку. Ви просто вводите суму, яку має вам заплатити клієнт, і він торкається до вашого смартфону своїм або карткою, або годинником. Пік і все. Оплата пройшла. У посиланні в описі більше інформації про Tap to Phone та з якими банками в Україні ця технологія працює. Ви розумієте, скільки ви грошей щомісяця втрачаєте через таких, як я, у яких нема готівки? Отож бо й воно. Це було вау. Пані Галина і її домашня рибка нас дуже вразили, і ми щасливі несамовито поїхали далі у гості до неймовірної родини місцевих різьбярів Миколи та Галини Стринадюків. Микола та Галина і дива з дерева виробляють, і екскурсії водять, і годують смачно та автентично, і вражають своїм побутом. Тут колекція горняток, тарілок, гуцульських орнаментів і взагалі нескінченність цікавинок. Але особливо нас хвилюють 3 речі. Перше – барабуляна кулеша. Друге – граматика. Третє – гуслянка. Вам всі ці слова знайомі, так? Почнемо з кулешки. В складі варена бульба в мундирах, кукурудзяна крупа, вода, сіль. Чистимо бульбу та натираємо її на терці. Висипаємо у киплячу підсолену воду, дещиця варимо і невдовзі засипаємо кукурудзяну крупу, моторно перемішуючи її чимось подібним на качалку. Буквально викидаємо на тарілку і це все. Далі граматика. В складі огірки квашені, часник, домашня олія, сіль. Нарізаємо смужками огірки, щоб потім перетворити їх на дрібні кубики і помістити у глибоку тарілку. Потім чистимо та вичавлюємо рясну кількість часнику прямо до огірків. Ну а зверху все це добро ми щедро заливаємо, як казала шашличниця Лена. Домашня олійка. Тепер солимо, перемішуємо і граматика зроблена. Отже, із знайомого вам у нас на столі є от що. Сир, сало, томати та гриби. А з того, що цікавить нас, на столі граматика, гуслянка і барабуляна кулеша. Я насправді весь час кажу кулеша, і мене тут вже починають дражнити Міша Кулеша. Це от взагалі не по поняттям говорити саме так. Отже, який звук. Кулешечка. Так, граматика. У мене ніколи з граматикою проблем не було, а от з цією, судячи з усього, будуть. Запашна гуслянка. Барабуліну кулешу їдять з бринзою. В дорогу. Таке сухеньке. Нічого собі. Переді мною дуже-дуже прості речі. І я, в принципі, поважаю їжу, склад, смак та рецепти якої обумовлені її функцією. А функція цієї їжі, вона дуже проста. Давати енергію, насищати, готуватися швидко та бути недорогою. Тому що це справжня трушна гуцульська їжа, яку взяли з собою на полонину, дуже швидко з'їли і так, щоб вистачило енергії на цілий день. Тому вона проста-проста, поживна і от повністю закриває всі питання, які перед нею ставилися. Для мене найдивніше тут це оце гуцульська мезе. Огірки з чесником, здавалося. Смаки знайомі, але от якось воно таке дзвінке-дзвінке, і воно робить, я думаю, будь-яку річ, будь-яку базу, будь-яку кашу, яку ви з'їсте, а це ж каша по своїй суті, вона робить її яскравою. Це така чилі-паста по-гуцульськи. Це дуже схоже на банош. Єдина різниця з баношем – це те, що тут немає молока, чи тут немає вершків, і є картопля, якою ти не відчуваєш. Все це запивається гуслянкою, а гуслянка – це місцеве кисле молоко, або айран, або молочка, якою запивається зазвичай жирна їжа. Тобто вона така обезжирювальна. Ще в неї можуть додавати варення, і тоді це місцевий гуцульський йогурт. Кисла, холодна, освіжаюча. Річ в тому, що Кацурін просто ненавидить молоко. Для нього взагалі пити молоко чи молочні продукти – це тортури. І, звісно, я не зміг відмовити собі завдоволені попросити попити його гуслянку на камеру під приводом запису декількох дублів. Подивіться, що з цього вийшло. Це те, що ти хотів від мене, чи ні? Звісно, що я відповів «ні». І давай запишемо ще дублік. Оце тортура для мене.
Кефірна. Давай. Гуслянка. Люблю. Мішань, тільки потрібно пити цю гуслянку. Та й Ну, будь ласка, давай. Ну, один раз. Міш, ну реально. мені відплатив за це. Гуслянка. А ти гуляв цим. Треба ще раз гуляв цим прибором постійно, ти розумієш? Клянусь тобі останній раз. Я клянусь тобі. Я тобі. Ти не гуляй, будь ласка, Я прибором, не це буду. зафіксує. Я просто шар. Ти, будь ласка, нахер ти облизуєшся? Ти сказав останній раз? Так. Дивись, я зробив це 6 разів. Ти вперше мені на 6-й раз скажеш Чотири. мені Ти зробив 6, чотири. 8 разів я це зробив. По моїм відчуттям я це зробив 8 разів. Кожен раз я облизувався і тільки на 8 на 9 ти мені сказав. Вибач. Ну це просто красиво, як ти п'єш молоко. Так це охеренно, коли я облизуюсь. Просто подивіться, яка у людини важка робота. Слухайте, я от з'їв невеличку частку і вже наївся. Це дуже поживна річ. І це дуже важлива для цього регіону річ. Отже, коли ви будете тут, обов'язково спробуйте. Принаймні, щоб знати, як це працює і що це таке. Дивіться, коли гастроестети замолкають, починають говорити прості роботящі люди. І прості роботящі люди вам кажуть, що це дуже просто, але це той самий комфорт-фуд, як ви його назвали, але він поживний і він, бляха, смачний для мене. Якщо пам'ятаєте з випуску про Бессарабію, я сказав, що мамалига – це офігенна взагалі їжа, бо її можна шмат такий відхопити, ну, в карман чи там в рюкзак, і все, вона з тобою. Мені це подобається, мені це смачно. Мені це навіть нагадує чомусь омлет. Я не знаю чому. І це офігенна річ. Коли ти втомився від гречі, це дуже цікава історія. Це та річ, яку ведучий кривився просто через себе просто пив. Так ніхто ж не знає про це. Господи. Патока. Це дуже корисна річ для того кишківника. А кишківник, чувак, це взагалі, типу, це твоє здоров'я. Це 70 чи 80% всіх гормонів, які виробляються. Думай про свій кишківник, і колись він подумає про тебе. Бляха, я кажу, може я гуцул реально. Може ці 23 адмі, вони помилилися? Може в мене просто не ашкеназькі, а гуцульські крові? Ашкеназький гуцул. Ашкеназькі гуцули. До речі, чому ні? Після цієї неймовірної гуцульської трапези ми вирушили трохи повище в гори, у одне дуже особливе місце. Зараз ми вам дещо покажемо, але на цій крихітці ми далі не проїдемо і нам потрібна перегрузка. Ми перевантажили речі до спеціальної автівки, яка, здається, спроможна переїхати слона, і вирушили наверх. В джипі нас трошки трясло, але далеко не так сильно, як від цього. Просто подивіться на цю дику красу. Це справді приголомшливо. Ми в Дідовій хатчині, і зараз це найтрендовіше карпатське місце серед усього мого кола друзів та знайомих. Ходімо? Дідова хатчина – це реально перлина Карпат, захована на мальовничому пагорбі серед неозорого українського лісу. Це 3 абсолютно чарівні автентичні гуцульські хати та камерний ресторан з прозорою кухнею і власними грядками, трави з яких використовуються у ваших стравах. Тут все спроєктовано покресленням класичних гуцульських будинків, в кожному з яких зроблений дуже стильний мінімалістичний інтер'єр. Кожен наповнений неймовірними деталями, карпатським антикваріатом, овечими ліжниками, гуцульськими трійцями. В кожному є старовинний п'єц або камін, який ти сам топиш дровами. Ну і це місце повного усамітнення та уповільнення серед неба та лісу в феноменальній карпатській естетиці. А це Олег та Дарина Луканюки, подружжя та власники і творці цього дива. Тут мешкали 5 поколінь їхньої родини, і сьогодні вони дають змогу доторкнутися до карпатської культури в її найкращому і найглибшому прояві з усіх можливих. До речі, окрім дідової хатчини, Олег і Дарина мають неймовірний бренд мегастильних овечих гуцульських ліжників септокилимів. Він називається «Гушка», а також вони мають виробництво чудової крафтової овечої бринзи. В Карпатах навіть повітря таке смачне, що його хочеться наминати ложками. А ще тут дуже тихо і спокійно. Ну то навіть ті, хто ніколи не практикував медитації, хочуть сістись на траву, закрити очі і... І ось це починається. Ти міг би використати цей час з більшою користю. Хто ти в цьому житті? Яке твоє призначення? А чому Макс 647 хейтить тебе в коментарях? А ось вона тебе кохає, але якось не зовсім.
Вплив цих та інших рефлексій на свій стан та настрій можна значно полегшити, якщо працювати з професійним психологом. Перевірено мною на власній багаторічній практиці. До речі, Антон також працює з психологом. Але ви скажете, що психологи потрібні лише психопатам або людям, яким нікуди витрачати гроші, і що це взагалі просто модна штука, яка нічим не допомагає. Це нісенітниця. З Mindly, найбільшою в Україні платформою для пошуку та роботи з психологом онлайн, ви швидко та зручно знайдете спеціаліста під свій запит та кошти. Ми всі зараз на ок. Психолог допоможе зрозуміти, як особисто вам пережити складні часи та знайти рішення в непростих діалогах з собою. Перейдіть за посиланням або цим QR-кодом і пройдіть швидкий тест, після якого ви отримуєте список психологів, які підходять саме вам і які найкраще допоможуть вам досягти саме вашої мети. А за промокодом Карпати20 ви отримуєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом на Mindly. За цією розповіддю я майже забув, що ми програма про їжу. А ми програма про їжу. І тут є що показати. От подивіться, ми зараз знаходимося в горах, в дикій природі. І їжу ми сьогодні будемо готувати. Відповідно, ми будемо коптити качку і ми будемо готувати барашка на вертелі. Почнемо. Почнемо з качки, придбаної в сусідньому селі Річка, яку шеф Сергій Саман маринує в щойно зірваних м'яті, чебреці, орегано та запашній гарбузовій олії. До речі, качка була попередньо замочена в сольовому розчині та травах 12 годин. А це так звана бужарка. Такий собі будиночок для копчення. Бужарка є у кожному місцевому дворі. І перед кожним святом гуцули в ній коптять м'ясо, сало, буженицю та інші спеціалітети. Отже, Сергій розтоплює бужарку і вивішує в ній качине філе, а також нашу цілу карпатську запашну замариновану качку. Тепер зачиняємо двері і залишаємо коптитися все це добро на 5 годин при температурі 35-45 градусів. А поки коптиться птиця, ми займемося баранчиком. Мирось та Іван замаринували його в соняшниковій олії, солі, перці, цукрі та лимоні з цибулею, чебрецем, петрушкою, кропом, червоним та духмяним перцем та ще й коріандром. Власне, баранчика прикріплено на вертел і можна вирушати на вершину пагорбу, де на нього вже чекає розпалена ватра. Ватрою, якщо хтось, як і я, не знав, тут називають багаття. Останні приготування, фіксації стійок і на вогонь. Процес пішов. І пішов він от із таким богоподібним видом. А тим часом закоптилася наша птиця. Ми вилучаємо її з бужарки і забираємо на кухню для деконструкції. Обережно відрізаємо філе, відділяємо ніжки, ну і так далі. Тепер філігранно викладаємо вуджену качину ніжку на соус сабайон з жовтків та олії селери. Додаємо щедру порцію філе і змащуємо качку глейзом з місо та меда з горіхами. Зверху ніжку прикрашаємо жовто-синіми волошками, а філе соусом з чорного чеснику та вишневого попелу. Також паралельно до нашого столу підсмажується мариноване ягня на вишневих гілках, яке невдовзі викладається до витончених місцевих різносолів і бруківки обсмаженого баношу. Шашлички змащуються вудженим медом з розмарином та тім'яном. І от здавалося б, що від цієї краси можна вже знепритомніти. Але для хатчини цього недостатньо. І поки команда кухні фіналізує справи гастрономічні, Дарина із колегами вирішує накрити нам стіл прямо на пагорбі і помножує без того феноменальну естетику цього місця ще на 10. Льняні скатертини, зелені бур'яни та бордові амаранти в керамічних горщиках, бокали з тонкого скла, гуцульські трійці, свічки. Боже, поможи нам витримати цю красу. Я оголошую відкритою нашу карпатську вечерю в дідовій хатчині. Дякую. Це все мені. Брутально. Чогось не вистачає. Вина та Птушкіна. Антоша! Я дуже сподівався, що ти мене покличеш. Мені здається, що взагалі за історію цього фуд-тревел-шоу не було ще такого красивого стола в такому неймовірному місці, бо ми в Карпатах. Слухай, я зараз в такому захваті від всього, що мене оточує, що мені реально хочеться почати молитися перед їжею. Я думаю, що келих вина і фраза «Слава Ісу», яку тут говорять скрізь, може рахуватися як молитва. За Карпати і за дідову хатчину.
Отже, на нашому столі лабне з печеними корнеплодами, тартар з качиної грудки з маринованими лисичками та квітками кропу, ферментовані райські яблучка, агрус, монгольд, щавель та стрілки часнику, перепілки в медовому глезі, обсмажений на смальці банош з закарпатським трюфелем і червоне натуральне вино. Тепер давай спробуємо. Ми виглядаємо зараз такими гурманами з тобою, такими ми ще не були. Я обожнюю качку. Для мене, коли солодке, ніжне і таке навіть трошки жирне м'ясо качки сполучається з димом і з копченням, то прямо відбувається магія. Коротше, поки Кацурін там щось розповідав, я вже наламую другий шмат. Хочу сказати, що це дуже смачно. Я зараз тут перебуваю в такій гармонії. Взагалі немає потреби хапатися за Інстаграм, бігти кудись. Повний релакс. І зазвичай в усіх класних місцях я одразу кричу вам: «Гей, приїжджайте сюди, тут супер». А це перший випадок, коли мені просто зараз жаба давить вам рекомендувати це місце. Якось хочеться його зберегти, для Антона, може для якихось близьких друзів. І щоб тут не було крім нас нікого. Отже, тут настільки класно, що, будь ласка, не приїжджайте сюди. Чи ладно, нас, напевно, Дарина і Олег не зрозуміють. Приїжджайте, звісно. Це неймовірне місце, і якщо у вас буде змога організувати собі таку вечерю, я думаю, що це такий експірієнс на все життя. Може, все ж таки... Якось тут не працює сидіти вдвох. Любі друзі, всі, хто тут є, будь ласка, приєднуйтесь до нас. За вас. За вас. Неймовірне місце. Дякую вам за вашу працю. І отак ми продовжили цей вечір, набуваючись в прекрасному місці з прекрасними людьми. А потім з вершини пагорбу до нас дійшла звістка, що готовий баранчик. І ми вирушили до нього. Наша друга вечеря готова, і, так би мовити, кращий стіл цього дикого ресторану прямо на траві з видом на гори в нашому розпорядженні. На ліс спускаються сутінки. Все окуто димкою від ватри та хмар, і нам відрізають м'ясо. А до м'яса подають свіжу зелень, запашний хліб та салат з томатами та цибулею. Я їв звіря на вертелі один раз в житті. Мені було рочки 4, і це було поросятом. І я пригадую смак того порося, і взагалі я пригадую той день все життя. Це один з моїх найранніших спогадів. От зараз це зі мною коїться вдруге. Ти брешеш. І Два рази. крокодил, точно! Ми їли крокодила в Таїланді. Ми купили цілого крокодила і нам його посмажили. Боже мій. Але то не рахується, тому що це було просто геть несмачно. Це смачно, дико і прям якось несамовито. Ми реально купили цілого крокодила, який коштував баксів, напевно, 300 чи 200 400. баксів коштував крокодил. 200. Я вам скажу, що це ягня X10 від смаку крокодила. Це дуже смачно. Для мене це зараз і неймовірна трапеза, і медитація, і досвід, який прям дуже хочеться розділити з усіма вами. Спробуйте, коли буде нагода. Не купуйте крокодила, ми це зробили, це не смачно. Купуйте ягня. Заїв цю дику смакоту салатом, хлібом та зеленню, та ще трохи помедитувавши над вже зовсім темною карпатською прірвою, ми вирушили відпочивати в дідову хатчину. До завтра. Ми дуже багато їмо, тому що це наша робота, і тому що ми це любимо. Зі сторони може скластися враження, що в наших шлунках перетравиться протитанковий їжак. Як таке можливо? Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню спанжест. Добрий ранок. Зараз 6:00. За вікном жодних звуків, окрім крапель дощу. Хочеться просто стояти, слухати і спостерігати природу. Проте час іти.
Отже, ми одягли чоботи і вирушили пішки через ранковий дощовий ліс на полонину. Полонина – це поляна без лісу, на якій в Карпатах випасають худобу. На цій полонині пасуть овеці, роблять овечий сир. Як взагалі полонинництво історично працює? Кожної весни так званий депутат, це якщо що ніяк не пов'язано з політикою, збирає по селу у всіх бажаючих овеці разом із вівчаром та ватагом вирушає на 5 місяців на полонину працювати. Депутат – це, так би мовити, продюсер полонини. Він несе всю матеріальну відповідальність. Далі по посадам. Вівчар пасе, доїть овець і слідкує, щоб вони були ситі. Ватаг робить сир. Власне, увесь цей кооператив 5 місяців живе та працює у такому простому будиночку, де весь час безупинно горить так звана вічна ватра, на якій робиться сир, яка зігріває осель. Восени по поверненню в село депутат зобов'язаний повернути худобу господарям і заплатити за користування нею грошима або частиною виробленого сиру. Тобто це, по суті, вівцебанк, в який люди кладуть на депозит худобу і забирають її з відсотками. Ну а депутат продає сир і платить зарплату вівчареві та ватагу. До речі, у Вандерласт є футболки з надписом «Полонина». Купіть у Касатіка футболку. Це вівчар Андрій. Отак проходить дойка цих імпозантних розкуйовджених створінь, які стоять в черзі, потім пролазять крізь отвір в паркані, заступають на доїння і йдуть щасливі і задоволені далі пастись. Тут вранці на полонині просто нереальна атмосфера, в якій просто хочеться розчинитися, заплющити очі і слухати. Тому що кожна вівця, як член оркестру, у кожної свій дзвоник, кожен має свій звук. І вони всі звучать в різному ритмі, з різною інтенсивністю, в різній тональності. У мене зараз таке відчуття, що я слухаю симфонічний оркестр. Овечий симфонічний оркестр на полонині. Послухайте. Ну все, молоко зібрано і можна переміщатися до ватерні робити сир. Це казане сито, зроблене зі шматка льону та гілок ялинки, через які буде проціджено свіже овече молоко. А це, власне, вічна ватра, яка не згасає 5 місяців. Пристрій над ватрою називається барфело або кужба, і він кожен день тримає повні баняки молока. Над вогнем вигрівається і коптиться уже зроблений сир, який називається буц, а також постійний дим запобігає появі в ньому будь-яких паразитів. Отже, зараз ватаг Микола нагріє молоко до 38,5 градусів, додасть до нього сичужну бактерію, яка називається глег, перемішає спеціальною толкушкою, майже як для пюре, і зробить перший сир, так званий гледжений сир. Власне, завдяки глегу молоко згортається і ділиться на сироватку, оцю жовтувату рідину, та сам сир, який Микола бережно формує і відправляє коптитися на нашу сирну антресоль. Гледжений сир одразу не їдять, його мелять і солять. Це, по суті, напівфабрикат, з якого потім зроблять бринзу. А сироватку зварять іще раз разом із молоком і зроблять з неї вурду. Це м'який сир, схожий на рікотту, який треба швиденько з'їсти, бо він не зберігається довше 4 днів. Ватра горить, дрова потріскують, падає дощ, вівці дзеленчать дзвіночками. Карпатські собаки лають, охороняючи овець. Атмосфера просто невимовна. Але це не вся програма. Поза як зараз нам приготують страву, яка називається фріга. Для неї нам знадобиться всього 3 інгредієнти. Підкопчений буц, який ми попередньо нарізаємо, добряче ферментована бринза з цієї полонини, яку ми вилучаємо із банки, і домашнє вершкове масло, яке ми викладаємо у піалу. Тепер підкидаємо трохи дров, щоб ватра гарно розгорілася, і вішаємо баняк на кужбу. Готуємо. Спершу вершкове масло, яке має повністю розтопитися у баняку. Далі наша ферментована бринза, яка дуже звабливо плавиться і булькотить. За цим копчений буц. І все це овече добро гріється і переплавляється разом у карколомну карпатську розпечену сирну суміш. Далі нарізаємо хліб, який зрання спекли по сусідству. І можна починати. Це карпатський фондю. Я відчуваю себе зараз дуже щасливою дитиною, яка запхала в мікрохвильовку отакий бутерброд з отакою купою сира. Ви пам'ятаєте той запах, коли ти достаєш цей бутерброд з мікрохвильовки і цей розплавлений сир прям настільки ароматний. І от зараз помножте це на 10. Дуже багато, дуже ніжного розплавленого сиру. Взагалі у мене фондю асоціюється з таким ресторанним люксом. Прям люксом-люксом. Але, ви знаєте, справжній люкс тут. Що дуже важливо, що цей люкс, він може зникнути.
Сьогодні овече полонинництво вмирає, бо воно банально не є рентабельним. Полонина, яку ми показуємо вам, фінансується Олегом та Дариною виключно для того, щоб зберігати цю дуже важливу і смачну традицію, не дивлячись на щорічні збитки. Рахуємо разом. Одна вівця за рік дає плюс-мінус 6 кг бринзи, а одна корова еквівалентна 35 вівцям. Тобто робити коров'ячу бринзу набагато більш вигідно, а робити овечу бринзу сьогодні не рентабельно взагалі. І тут ми маємо всі поставити собі питання, чому ми готові платити за імпортний пармезан 2000 гривень за кіло? Ну він же італійський, а за нашу бринзу готові платити тільки 300 гривень. Якісний, крафтовий, чесний продукт завжди буде дорогим. Ми маємо це розуміти і купувати український крафт, тому що кожна куплена нами баночка бринзи, до прикладу, у дідовій хатчині або у інших крафтярів, це інвестиція у локальний бізнес і в збереження українських традицій та культури. І наостанок закінчив із сиром, ватаг Микола зробив дещо трохи неочікуване. Він достав саксофон і влаштував нам із вівцями концерт прямо на полонині. Зараз ми переходимо до наступного сюжету, який є продовженням попереднього. Уявіть, гуцули 5 місяців працювали на полонині, не бачили дружини та діточок, і вони ж, як порядні мужики, не можуть повернутися додому без гостинців. Бо мало того, що тебе казна скільки не було, так ще й з порожніми руками повернувся? Не працює. Тому гуцули, бажаючи потішити родину, самі створили чергове, просто шокуюче для мене карпатське диво, яке тут є звичним та традиційним. За цим дивом ми вирушили запаморочливими карпатськими пейзажами до крихітного села, де для нас приготують традиційні гостинці, які гуцули приносили з полонини додому. Ми в селі Шепіт, і саме тут продовжують гуцульську традицію, виробляють коників з сиру. Зараз будемо їх робити. Це Ольга та її родина. І Ольга – майстриня сирних коників. Вони бувають від простих і невигадливих до ось таких хитромудро-ювелірних. Їх можна і їсти, а можна гратися ними як іграшками. Ми в хаті у Ольги. Ольга відтворює дивовижне, унікальне ремесло, якому вже сотні років, яке я навіть ніколи не чув. Подивіться на це. Це ж баранчик чи це коник? Хто це? Коник. З сиру. Коник з сиру. Я бачив Санта-Клауса з шоколаду. Я бачив морозиво у вигляді скибочок кавуна. Я знаю, що у в'язниці роблять чотки з хліба. А такого я не бачив і не чув ніколи. Отже, беріть ручки і записуйте, як зробити сирного коника. Нам знадобиться вже знайомий вам сир буц, який нарізається на шматки і поміщається в дуже гарячу воду, де підплавляється і стає м'яким. Після цього Ольга достає шматочок і прямо в дерев'яній ложці починає свою скульптурну діяльність. Отак от у нас з'явилися рожки, отак ніжки, хвостик. Отак цей хвостик набув різьби та рельєфу. Для того, щоб закріпити форму, Ольга занурює фігурки в холодну солону воду. І продовжуємо далі, завершуючи ці витвори народного мистецтва. Подивіться, як гарно. Це ідеальна дитяча забавка. Діткам робилися традиційно такі коники. Гуцули ще робили троянди для коханої. Технологія тут наступна. Із сиру формуються смужки, які отак хитро скручуються, перетворюючись на бутон квітки. Дивіться, гарна троянда у мене. Дуже. Я, як порядний гуцул, повертаючись з полонини, зробив трояндочку і приніс коханій. Так, оскільки коханої у мене тут нема, це тобі, друже. Ми 6 місяців не бачилися. Це що, пельмень? Відкривай рота, їж. Це пельмень. Власне, Антон не впізнав в моїй троянді квітку, але впізнав пельмень, що в цілому теж непогано. Та це ж сулугуні. Подивіться, які чудові сирні коники робить Ольга. Ось такі лаконічні. І ось такі, завантажені якимись глечиками з вершниками. Ось такі без вершників. А цього убогого коника, як неважко здогадатися, зробив я. І ми в цілому вже планували йти, проте Ольга вирішила зробити нам в дорогу торти з сирних коників. Подивіться на це.
А ось і готовий результат. Зацініть. Слухайте, це справжній сирний монумент. А Ольга – це гуцульський Джеф Кунс. Реально, якщо б Джеф Кунс був гуцулом, то він точно робив би сирних коників. Якщо б я знав про сирних коників трошки раніше, я б точно замовив сирний торт на своє весілля. Тому що я вважаю, хоч і не з Карпат, що українські традиції мають бути імплементовані в наше сучасне життя. І село Шепіт – це точно must visit, а сирні коники – це точно must try. Друзі, ми долучаємось до великого збору фонду Shields Ukraine на 100 антидрон засобів. Це стаціонарні РЕП та антидрон рушниці, які допоможуть зберегти нашу техніку та життя нашим військовим. Потрібно зібрати 1 мільйон гривень. Серед кожного з вас, хто долучиться до збору і задонатить більше, ніж 200 гривень, ми розіграємо за перше місце вечерю зі мною та Антоном в неймовірному ресторані, за друге місце фантастичний ліжник Гушка, а також безкоштовну ніч в дідовій хатчині. І за третє місце традиційно 10 тисяч гривень, які ви можете витратити в привітах в моїх ресторанах, а також сертифікат на 5 тисяч гривень, які ви можете витратити в онлайн-магазині Антона Вандерласт. Дякую вам дуже за те, що підтримуєте військо. Це дуже важливий збір. РЕП зараз дуже потрібен, тому долучайтесь, будь ласка. І ми в цілому знову вже планували йти, але чоловік Ольги приготував нам барабулю, себто картоплю, от в такій незвичайній пательні, схожі на азійський вок. Було дуже смачно, але було то вже поза кадром. А після цього з нами трапилася година переїзду і справжній карпатський ринок в місті Косів. Ринок для мене – це маст в будь-якому місці, куди я приїхав. Взагалі я вважаю, що душа міста, вона живе не на центральних проспектах, вона живе саме на ринку. Тут максимальна концентрація людей, історій, пліток, причому багаторічна концентрація. Але що головне для мене, тут максимальна концентрація їжі. Косівський ринок запропонує вам все, що ви могли захотіти придбати в Карпатах, а також багато того, про що ви й подумати не могли. Музичні номери, лозоплетіння, трояндові кущі, брутальні сокири, які продає тендітна юна леді, побутова техніка, волоські горіхи та сухофрукти, малинка з городу, корисні карпатські ягоди гогодзи, а.к.а. брусниця. Така кисленька, гуцульська обліпіха. Гриби всіх мастей та забарвлень, білі у 3-літрових банках, свіжі, мариновані, солодкі забавки для дітей, якісь спокусливі засмажені пляцки і пампухи по 10 гривень штука. Даю вам попробувати, це сирник такий домашній. Домашній сирник. Смачний. А що це за скоринка така класна? З чого це? Тісто таке шоколадне. Так, і можна мені пончик? Пончик це по-російськи, я почув. А як буде? Пампушок. Пончик. Теж мені сказав. Пампуха. Ви поки дійдете до м'ясного, то взагалі буде. Ну от з таким буду пузом. Деконструйовані цигарки Парламент, Вінстон та інші, потрійний одеколон. Стоп, хвилиночку. Так, мені можна оці 3 одиниці на подарунки? Пристрої, які перетворюють тебе на пташечку. Гуцульський антикваріат, свічники, скрині, кераміка. Тут нереальна святкова атмосфера. У мене зараз таке відчуття, що я приїхав на якийсь музичний фестиваль. Ой, Вибачте дуже. Ну і по їжі тут справжній рай. Рум'яні кури-гриль, котлети на шампурі, шашлики, звісно ж сирні коники, засмажені хлібини. Ба більше, тут є біодинамічні сири. У нас біодинамічна козина ферма. Мірина майстерня називається. Ми робимо дуже класний продукт з сирого молока. Тобто ви по фазам луни вираховуєте, коли збирати молоко і таке інше? Календар. Ви серйозно? Генеративна Любі система мої. господарства. Я одразу хочу собі, я отак хочу. Без проблем. Може ще Ой. одну козину? Це все козини. Боже, який він смачний. Дуже смачні сири. Причому не просто такі крафтові, просто артизанальні, місцеві смачні сири, а тут прям витончений смак. Ви молодці. Ми знаємо. Біодинаміка – це така філософія та повністю органічний підхід до виробництва, згідно з яким всі складові умовної ферми від ґрунту до тварин є єдиним живим самозабезпечуючимся організмом, існування якого узгоджено з природою, причому земною та космічною. Біодинамісти не використовують ніяку хімію, годують тварин тим, що зростає на фермі, лікують хворі рослини продуктами життєдіяльності цих же тварин, роблять органічні добрива і узгоджують етапи виробництва з фазами Луни та інших планет. Якщо ви бачите на вині, сирі чи будь-якому продукті біодинамічну сертифікацію, от таку, то це дуже якісний продукт від дуже принципового виробника. Тут є ларьок з чебуреками і чергою.
Це чебурек. Він ок. І мені навіть зараз трошки дивно серед всього цього гастрономічного різноманіття, неймовірного, їсти їх. А от що мені здається не дивно їсти, і навіть здається необхідним, це місцева чанахі, на яке сюди заходять всі локальні гурмани. Можна мені чанахи? До чанахи тобі одразу пропонують додати, якщо є бажання, часник в олії, чорний перець та зелень. А можна я до вас сяду сюди? Пожалуйста. Ви не проти? Ні, я не проти. Ви вже їли? Їв. Ану, пробуй беки. Дуй. Це місцеве печення. Дуже схоже на те, що мама завжди робила в рурі. М'ясо, картопля, соус. Але соуса дуже багато. Прям його набагато більше, ніж у печені, до якої звик я. Це дуже просто, дуже смачно, дуже ситно і дуже ароматно. А у вас в Києві по чому чинахи? Чинахи? Так. Та я ніколи в житті чинахи не їв. Оце не їв ніколи? Ну я думаю, що десь в ресторані коштувало б гривень 300. Ого, маса. Ну це в ресторані, а якщо так на ринку, може, не знаю, 150. Взагалі, я вже після зйомок прочитав, що страва чанахи має грузинське походження і переводиться, власне, як печення. Але тут, в Карпатах, її готують скрізь і вважають чогось за свою. Ну ок, ми не сперечаємось, бо чого сперечатися, коли смачно і автентично. А з корабля ми вирушили на бал, точніше з Косівського ринку до ресторану «Аркан», який знаходиться в селі Шишори. І є настільки поважним закладом в регіоні, що сюди їдуть вечеряти аж з Івано-Франківська, а це 1,5 години. «Аркан» нагадує мені літальний апарат, який захопили гуцули і ненадовго запаркували прямо в повітрі серед гір та лісу. Він нависає своєю багатоповерховою терасою над річкою і взагалі дуже гарно тут влаштувався. Тераса тут нереальна, та й всередині клас. Купа різних залів з височенними стелями, гуцульською різьбою, орнаментами, строкатими кахлями, дідухами, автентичними свічниками і от такою відкритою альтанкою з грилем. Коротше, є чим помилуватися. Що ти замовив? Рибну юшку і банош. Познайомтесь, це типовий турист Антон. Незмінною особливістю типового туриста в Карпатах є те, що вони замовляють собі грибову юшку та банош завжди. На сніданок, на обід та на вечерю. Це не є погано або добре, це просто факт. Що ти замовив? Слухай, я також замовив собі грибовий суп. Він називається гуцульський грибовий, і замовив я його, тому що я ніколи таке не їв. І мені просто цікаво. Так їж. Добре? Якщо ви колись їли грибову підливку зі сметаною та цибулею, то оце вона, тільки більш рідка. Це смачно. Тут інакше не може бути з білими грибами. Що у тебе? Це супер туристична страва, я знаю, її готують скрізь, але це має сенс, бо це смачно і це дешево. Смачно. Слухай, насправді є ще дві речі дуже важливі, чому ця страва туристична, чому вона така популярна. Перше, це те, що її можна готувати круглий рік. Вона робиться з сушених грибів. І по-друге, її дуже легко і дуже швидко готувати. Ви просто берете банку з сушеними білими грибами з полиці, додаєте їх у киплячу воду, долучаєте туди цибулю, моркву, солите, додаєте перець, лаврушку, все. Зупа готова. Смачна, швидка, дешева, туристична. Так, а що у мене? У мене все трошечки більш по-панськи, трошечки більш лакшері. Коротше, гуцульський суп – це майже те саме. Тільки спочатку робиться засмажка з цибулі та моркви на вершковій олії, в неї додається сметана, і потім все це виливається в юшку із сушених, а також свіжих білих грибів. Власне, і все. Взагалі, історія з білими грибами – це завжди топ. Білі гриби, вони як трюфель, як пармезан, як рибний соус. От куди ти їх не додай, вони все зроблять дуже смачним. Я зараз трошечки відчув наїзд на туристичні страви, але я насправді в тому, щоб замовляти їх, принаймні, не бачу нічого поганого, бо це штука, яка перевірена часом. Якщо їх замовляють багато туристів, багато людей, то страва апріорі вона не може бути поганою. Я згоден з Антоном, але хочу вам порадити також дещо. Не бійтеся куштувати незнайоме і нове, тому що це розширює ваш гастрономічний світогляд. Це така сама історія, як з новою музикою. Ви слухаєте щось нове, і, звісно, вам половина чи навіть більше не сподобається, але 100% з'явиться щось, що западе вам в серденько, і ви це полюбите. От така сама історія з новою їжею. Куштуйте її.
Всього годину автівкою від Аркану і нас вже зустрічає пані Оксана Сусяк, яка перетворила свою садибу на справжній атракціон, в якому, до речі, є номери і можна зупинитися переночувати. Тут все прямо пронизано творчістю газдині, і ця творчість вражає. Сюрреалістичні вази, декоровані уламками тарілок, клумба-унітаз, яскраві стели на подвір'ї, мозаїки з рукотворними кахлями, мурали в інтер'єрі, купа битого, яскравого і не дуже посуду впереміжку з морськими камінцями. У кожного такого арт-об'єкту свій сюжет, свій настрій, нібито навіть свій характер. Архітектура і інтер'єрні рішення тут теж вау. Піч з мозаїкою, ванна з мозаїкою і, до прикладу, зацініть цей другий поверх із панорамними вікнами, кріслом, качалкою та очеретом. Мені вже не вперше за цю поїздку карпатські місця нагадують балійське містечко Убуд. В Убуд дуже багато людей їде за пошуками якихось додаткових сенсів на практики, на медитації. І от тут, в Карпатах, тут постійно мені зустрічаються якісь езотеричні, містичні місця, в яких є таке відчуття, що можна знайти дуже багато сенсів і якогось якісного усамітнення, просто класної природи та творчості. Такий потужний дух. Оксана живе тут в повній злагоді і гармонії з собою та навколишнім середовищем. Справляє враження реально щасливої людини, постійно займається творчістю, а також піклується про свою козу Зулю, яку одразу по нашому приходу вирішила доїти. А зараз ходімо на кухню. Мені дуже подобається, що в цьому будинку не прибирають павутиння. Я вважаю, що тут має бути прям заборона від ЮНЕСКО на прибирання павутиння, тому що воно підкреслює цю містичну атмосферу цього місця. Отже, зараз ми будемо готувати білий гуцульський борщ. Судячи з інгредієнтів, частину з яких я навіть не дуже розумію, це буде якесь також містичне гуцульське зілля. Такого я не бачив ніколи. В дорогу. Нам знадобиться білий квашений буряк, вуджені свині ребра, цибуля, квітки кропу, домашня сметана, чебрець і варена буришка. Гуцули так називають картоплю. Спершу Оксана розділяє апетитні запашні копчені ребра і відправляє їх варитися на 10-15 хвилин. За цим ріже квашені білі буряки, цибулю та квітки кропу. Цибуля і кріп одразу долучаються до реберець, а також до них приєднується цілий пучок чебрецю, після чого каструля закривається кришкою. Невдовзі наше містичне карпатське зілля рясно солиться, розбавляється величезною ложкою домашньої сметани, перемішується і знову потрапляє під кришку. І от тільки тепер ми додаємо квашені білі буряки. Подивіться, з якою любов'ю Оксана перемішує цей борщ. Не знаю, як ви, а я це дуже сильно відчуваю. Страва готова. Починаємо подачу з віничка чебрецю, далі юшка, буряки, ребра і на стіл. Клас. Бурячок, щоб тут попав. Ще замість хліба гуцули користуються картопелькою. Угу. Сьогодні прохолодно, і я тут сижу, гріюся буришкою. До речі, непогано працюють. І от тут мені видали трошки гуцульського тепла, такий жупанчик. Це зовсім не схоже на борщ, схоже на журик. Дуже кисле. М'ясо солодке, копчене. І картопелька дійсно класно замінює хліб. І це дуже класне смакосполучення. Мені в наших подорожах особливо цікаво знаходити автентичні страви, які не просто автентичні, там колись їх їли, і хтось там, одна людина десь на горі їх їсть. А саме ті страви, які мають потенціал увійти в наш раціон в ресторанах, в якихось модних. Стати знову вживаними у всій країні. От, на мій погляд, ця страва має 100% такий потенціал, тому що вона суперсмачна, вона цікава. І до того ж це борщ. А зараз, мені здається, людей цікавить все, що стосується борщу в нашій країні. Отже, це прям супер. І ще одна дуже важлива річ. При всій моїй повазі до Буковеля і взагалі туристичних Карпат, я закликаю вас подорожувати от такими автентичними Карпатами і заглиблюватись трошечки на рівень глибше. І повірте мені, Карпати вам віддячать абсолютно унікальними враженнями і експірієнсами. Наприклад, приїжджаєте сюди до пані Оксани, тут є номери, ви тут можете зупинитися, і пані Оксана буде готувати вам білий борщ. Це неймовірно. Об'їжджаючи прогулюючихся по вулицям корів, горами, лісами, річками, ми вирушили далі. І зараз ми вам все розкажемо. Ми їдемо годину в село Топільче за верховиною для того, щоб з'їсти голубці. Так далеко за голубцями я ще не їздив. А тепер одне з моїх головних карпатських відкриттів цієї подорожі. При Карпатті та на Галичині не привіт є автентичним привітанням, а слава Ісу або слава Ісусу Христу. А відповідати треба слава навіки Богу. Вітаючись із місцевими саме так, ви шануєте локальні традиції. І відтепер я здоровкаюсь в горах тільки таким чином. Слава Ісу! Слава навіки Богу! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Заїхайте, будь ласка. Мене звати Михайло. Парасковія. Це вам. Дякую.
В Карпатах ніколи не можна приходити в дім з порожніми руками. Це неповага до господарів. Це дуже важливо. Насправді ми зробили крюк десь на 40 хвилин, щоб знайти в горах магазин і купити гостинці, бо це не жарт, це дуже серйозно. Порожні руки – харам. Отже, ми в селі Топільча, в садибі Скарби Чорногори, в гостях у родини Романюків. І зараз ми приготуємо справжні гуцульські голубці та страву на ім'я буришник. Для голубців нам знадобиться фарш із сала з рисом, кукурудзяною крупою, цибулею та морквою і квашена капуста. Спершу квашене капустне листя попередньо замочується у воді, щоб не бути занадто солоним. І після цього фарш завертається в капусту. Ну і на виході ми маємо отакий крихітний голубчик. Тепер нарізаємо сало і вкриваємо їм наших крихіток. Далі закриваємо горщик і ставимо в піч на 8 годин. Готово. Подивіться на цю капустну спокусу. Тепер час буришника. У складі товчена картопля, кукурудзяна крупа, сіль, вурда та бринза. Ретельно і довго товчемо варену картоплю макогоном, причому разом з кукурудзяною крупою. Таке пюре ми ще не робили. Підсолюємо і товчемо далі. Тепер вкриваємо дощечку крупою і викладаємо товстий шар буришки. Нарізаємо вурду і розміщуємо її зверху на нашому пюре, після чого завертаємо і запечатуємо цей картопляно-кукурудзяний витвір і формуємо його в ідеальної форми диск. Трохи візерунків ложкою і в піч. А за годину і 20 хвилин маємо такий чудовий результат. Любі друзі, цей неймовірний вид за моєю спиною – це не плазма, це справжнє вікно. Ви можете насолоджуватись не тільки моєю фізіономією, а й Карпатами. Тепер голубці і буришник. Мені подобається, що в різних регіонах і навіть в різних культурах майстерність господинь вимірюється розміром голубчиків. Чи, наприклад, вараана, чи сармі, чи долми. Чим менше, тим вправніше. Я от прям дуже багато де це зустрічав. Які запашні. Угу. Як багато страва може розповісти про місце і про людей, які її приготували. Ці голубці абсолютно не схожі на ті голубці, які готували в моєму місті, або в якому я народився, або в Києві. Тут абсолютно інший склад. В складі є те, що бігає тут на подвір'ї. Саме в цій місцевості. Тут є кукурудзяна крупа, сало, квашенина, отут картопля, бринза. Тобто це квінтесенція гуцульської кухні на одному столі, в одній страві. Листя капусти тут не свіже, а квашене. От кожен раз в кожному новому місті, коли я куштую таку страву, я відчуваю, що я на один крок починаю краще розуміти нашу українську культуру і нашу українську ідентичність. Я запрошую вас всіх сюди, в садибу до пані Параски. Тому що, по-перше, тут є де жити. Тут цілих 12 місць. Вас всіх будуть любити і годувати нереальною українською кухнею. Гуцульською кухнею. Я вибачаюсь. Це вам пані Параска просила передати. Добитчик прийшов. Це ще грибна юшка. Блін, я не можу. Мене насправді, я стояв поза камерою і просто я не дивився, звичайно, на Михайла. Я мало дивився на голубці. Я дивився на неймовірний вид за вікном. Бо Карпати – то є любов. Бо ти тревел-блогер? Гуцульська місцева їжа, вона для мене занадто жирна. Це їжа, до якої я не звик. Але все ж таки, коли я приїжджаю в Карпати, я це їм і мені це подобається. Ти начебто ближче становишся до цієї місцевості. Ой, ну юшка дуже смачна. Угу. Мені взагалі за цю поїздку здалося, що в Карпатах головна приправа – це не сіль, не перець, це бринза. Вона є місцевим таким найбільш яскравим, різким і запам'ятовуючимся смаком. От куди ти її додаєш, одразу бам, і тобі все стає Х2 смачніше. Як солікорнія в Одесі, пам'ятаєте? Коли додавали солікорнію, вона давала таку солоність цікаву. Але вона не універсальна, а це універсально. От куди захочеш, суп, печеню, нереально смачно. Ми смачно поїли і тільки но збиралися їхати, аж тут з'ясувалася одна неймовірна дивовижа. Ви, мабуть, подумали, що чоловік пані Параски, пан Василь, нам просто вирішив заспівати на доріжку? Ні. Родина Романюків є одним із останніх носіїв старовинної гуцульської традиції гокання або полонинського еха, яке є архаїчною формою гірської комунікації до телефонної епохи. Це засіб, який допомагав близьким людям не загубитися в горах, поспілкуватися на великій відстані чи просто подати якийсь сигнал до перекладу з полонини. Давайте послухаємо ще.
Ну що ж, ми довго трималися, але більше не можемо. І ба більше, не маємо морального права. Отже, перекидаємо валізи і в нову дорогу. Від Карпат крафтових, автентичних та інтелектуальних ми рухаємось в бік Карпат туристичних, але хочемо показати вам їх найкращий бік. Отже, ми їдемо в Буковель. Боже, який же кайф їздити карпатськими серпантинами. Україна невимовно прекрасна. Про Буковель. Взагалі для мене околиця Буковель є апофеозом поганого смаку і тим випадком, коли слово «туристичний» набуває максимально негативну конотацію. Намагання підприємців абсолютно безпринципно будь-яким чином догодити туристу і продати йому свої готелі, манікюрні салони, колиби перетворило це місце на великий фестиваль несмаку. Це моя думка, і ви, звісно, можете її не поділяти. Але останніми роками тут з'являється все більше естетичних, клієнтоцентричних, поважаючих цей край бізнесів, які змінюють Буковель на краще, якими можна і треба пишатися. І ми хочемо показати вам декілька з них. Почнемо з готеля Шпиці. Це дуже затишне, мінімалістичне місце зі смачним рестораном, спа, ефектним басейном, стильними номерами, терасою з незабутнім видом і ще купою приємностей. На жаль, сьогодні хмарно, але якщо б не було хмар, то з цієї тераси можна побачити Говерло і Петрос просто як на долоні. Коротше, отут би десь був Петрос, а десь отут Говерло. Ну, тобто якось отак. Тут нема нічого зайвого, ніщо не намагається себе впарити великою пластиковою вивіскою самогон Гуцул Термбіта. Все лаконічно, інтелігентно і просто класно. Вже майже кінець нашої подорожі, а я не знаю, як так сталося, але ми до сих пір не готували топ-поп карпатську страву – банош. Виправляємось. Отже, банош. Каша з сиром. Ну, по-перше, банош мені подобається значно більше, ніж кулеша, яка є майже тим самим, але це вершкова каша з сиром, на відміну від кулеша. А по-друге, я дуже люблю вранці лупанути вівсяночку з сиром. А це майже те саме, тільки українське. І це мені подобається. Отже, любі друзі, приїжджайте в Карпати і замовляйте собі не якусь там італійську піцу, а український банош. Це було швидко і яскраво. А ми ще раз подивимось на трохи пасмурні, але такі прекрасні Карпати. І після цього вирушимо до нашої заключної локації. Це новенький сяючий гей. Бутік-готель з терасами, видами, інфініті-басейнами, приватними басейнами-балконами, шикарними номерами, в кожному з яких використовуються виключно натуральні матеріали. І прямо в номерах ростуть дерева та мох з карпатських лісів. Тут взагалі дуже вишуканий дизайн пера Вови Непойводи та Діми Бонеско з Йод Груп, який, до речі, вже встиг потрапити в шорт-лісти дуже престижних світових дизайн-премій. Але при всій моїй любові до готелів, ми не про готелі, ми про їжу. А тут є два неймовірних ресторани, і сьогодні ми будемо готувати пиріг. Хоча стривайте, секундочку, ви тільки подивіться, який тут гарний ресторан. От просто кожна деталь, від підвісних композицій квітів до меблів та сервіровки. До речі, ресторан називається 88 Local, а означає ця назва, що в рецептах тут використовується більше, ніж 88 унікальних трав, які зростають в місцевих горах. А тепер на кухню. За її кермом стоїть молодий та амбітний шеф Андрій Мацюта, який раніше працював в ресторані Costes Downtown з однією зіркою Мішлен в Будапешті, в ресторані Geranium з 3 зірками Мішлен в Копенгагені та у ресторані Central в Лімі в Перу, який за версією San Pellegrino 50 Best Restaurants є кращим рестораном світу вдруге поспіль. А тепер уявіть, весь свій досвід і енергію Андрій реалізує тут. Подивіться на цю технологію. Яке все привабливе, які всі привабливі. А погляньте на ці можливі і неможливі травки, корнеплоди, 150 видів солі. Все блищить, все супертехнологічне. А зі стіни за процесами спостерігають видатні шефи Марко П'єр Уайт та Поль Бокюс. Отже, готуємо ми сьогодні пиріг, і в його складі бичачі хвости, стебла селери, коріння селери, морква, цибуля, чорний та духмяний перці, лаврушка, кумин, домашній хлібний квас, демігляс, соєвий соус, соус теріякі та пшеничне листове тісто. Демігляс – це один з головних соусів французької кухні, який готується з запечених яловичих кісток, м'яса та овочів, уварених до густого і дуже насиченого стану. Ну і в ньому, звісно ж, є червоне вино. Це ж французи. Перший крок. Ми нарізаємо селеру, моркву, коріння селери та цибулю, підготовлюємо бичачі хвости і розміщуємо все це добро в хоспірі. Це такий спеціальний закритий гриль. І запікаємо на дуже високій температурі, більше за 500 градусів.
Вуаля! Все загартувалося, запеклося, і тепер можна витягати із хоспору та переходити до другого етапу. Ох, які вони ароматні. Сюди, окрім вугілля, прямо в хоспер додають деревину бука. Тобто для того, щоб вони набувалися таким ароматом лісовим. Це дуже смачно. Власне, от в такий дебелий баняк ми занурюємо наші грильовані бичачі хвости, загортаємо овочі в хусточку, щоб коли розваряться, вони не каламутили воду, і прямо в хусточці долучаємо до хвостів. Варимо 12 годин, додаючи також цибулю та сіль, а за півгодини до приготування перці та лаврушку, після чого охолоджуємо весь вміст до 50 градусів. Подивіться на цей насичений колагеновий бульйон і майже розщеплене на волокна м'ясо. Третій етап. Андрій збирає з хвостів ніжне надм'яке м'ясо, солить його і заправляє соусом теріякі, соєвим соусом та власним ноу-хау, яке шеф називає деміквас. Деміквас – це демігляс. От він. Змішаний із процідженим хлібним квасом та після змішання уварений в 2 рази. За цим все це масажується, перемішується, а в кінці ретельно перевіряється на предмет хрящів, які забираються геть. Четвертий етап – формування та охолодження. Наша запашна м'ясна субстанція розміщується в формі і охолоджується, щоб потім класно тримати форму. П'ятий крок. Розгортаємо листове тісто, розкатуємо качалкою, вирізаємо формою кружечки, змащуємо збитим жовтком і інсталюємо в центр наш яловичий мегакалагеновий пагорб. Накриваємо таким собі чепчиком та запечатуємо тісто. Частина 6. Декоративна. Перфоруємо виделкою. Ще трошки виделкової перфорації. Далі змащуємо збитим жовтком для скріплення кольору та скоринки. І тепер заключний штрих – чорний кумин. Тепер термальні процедури в пароконвектоматі на температурі 200 градусів на протязі 10 хвилин. Отак. Ви подивіться на цей еталонно-виставковий пиріг. Його би прямо зараз в Лувр чи Помпіду. Або до мене на стіл. Перед вами пиріг, який подається з кістковим мозком і з трюфельною пастою, зелень та квашені томати без шкірки. Просто подивіться на це. Це не похід в ресторан, це похід в імерсивний театр, тобто театр, в якому ти конкретно приймаєш участь самостійно. Мені пояснили, як це треба їсти, тут не все так просто. Отже, почнемо. Перше мені треба замішати кістковий мозок, як скрембл. А де трюфель? Це не просто кістковий мозок, він з трюфельною пастою. Тепер мені треба розрізати стейковим ножем мій пиріг. Як він хрумтить. Мені навіть пояснили, який надріз треба робити хрестом. Тепер сюди, всередину, я поміщаю мій кістковий мозок з трюфелем. Боже мій, як це спокусливо. Хочу показати вам серединку. Дивіться. Рекомендували заїсти листячком, якщо буде сильно жирно. Ну, по-перше, це дуже ніжно. Тут ідеальне тісто, і воно одночасно і ідеально легке, і ідеально хрумке. По-друге, тут майже паштетна м'ясна ніжність. Воно дуже м'яке. Я не знаю, чи їли ви хвости чи ні, але вони схожі на яловичі щічки. Тобто це дуже-дуже м'яке та ніжне м'ясо. Також тут є дим, тому що все це готувалося в хоспері. Тут є така кисло-карамелізована соленість, мабуть, через соєвий соус або теріякі. І все це разом співпрацює просто богоподібно. Мені дуже сильно подобається. До речі, окрім того, що це смачно, це ще й корисно, тому що тут хвости, які варилися 12 годин, тут демігляс і тут просто купа колагену. А колаген – це дуже-дуже корисний білок. Отже, смачно, корисно. Птушкін, приходь. Ти зі своїм пірожком прийшов? Блін, ну одразу виглядає зовсім по-іншому. Ти просто не був бабушкою. Я, звичайно, насправді. Та ти все облажав. Слухай, я тут так пафосно нагнав пиріг. Я не про це, насправді. Я, по-перше, там, коли стояв за камерою, я просто, знову ж таки, захлебнувся слиною, бо це неймовірно просто, це такий аромат. А по-друге, я просто хочу вам показати цей пиріг. Це дуже простий пиріг, дуже простий. Це штука, яка умовно, візуально можна купити скрізь. Але процес його створення, я наочно це бачив, наскільки це складно, наскільки це часу займає, скільки там технологічних таких нюансів, процесів. І це для мене така метафора того, що ми вважаємо дуже простим, насправді це складні речі. Навіть ця програма, вона здається дуже простою, але насправді вона займає певний час для того, щоб його створити, і певні зусилля. Тому інколи прості речі, вони насправді не прості. А тепер я хочу спробувати, давай в тебе. Давай.
Я не знаю, чи можна через те, що я дуже сильно голодний, але це А так можна було? Я не знав, що я можу казати. просто в мене зараз очі мерехтять від того, як це смачно. Ну, слухай, для мене це 5, яке прям от в тому напрямку рухається. В сторону Андрія. Не кажи В сторону Андрія. Це 5, яка рухається в сторону «Виходь за мене, Андрію». Давно у нас такого не було. Ну що, давайте ж зробимо це. Цей пиріг отримує вищу з можливих оцінок «Виходь за мене, Андрію». Точніше, «Виходь за мене, Андрію Мацюта». Я хочу сказати дуже важливу для мене річ. От це нібито звичайний український пиріг. Але він зроблений за дуже-дуже сучасними технологіями, з дуже-дуже модерновим підходом. І я вважаю, що подібний підхід до традиційної української їжі є надважливим. Ми не їмо сьогодні те, що ми їли, наприклад, 300 років тому. Як би ми їм не захоплювалися ідеєю збереження спадщини. Тому, на мій погляд, сьогодні модернізувати, використовувати новітні технології на кухнях, використовувати якісь суперкреативні підходи є надважливою задачею для того, щоб наші традиційні автентичні речі жили, для того, щоб вони продовжували жити. Їх потрібно сьогодні осучаснювати, щоб вони відповідали потребам сьогодення. Отже, на мій погляд, ті шефи, які сьогодні модернізують, працюють з українською кулінарною спадщиною, дарують нашим традиціям квиток у майбутнє. Саме таким чином ми зможемо зберегти та примножити наші українські традиції. Це супер смачно. Приїжджайте сюди. Я не чув, що ти сказав, але це просто. Зазвичай в Карпати не їздять, щоб їсти. Сюди їздять або кататися, або ходити у гори. Але Як ви побачили, тут настільки смачна і цікава їжа, що, на мій погляд, вона є самостійною причиною для відвідування Карпат, або, як мінімум, додатковим предметом для насолоди, окрім прогулянок на свіжому повітрі та каталки. Друзі, ми сьогодні вам трошечки привідкрили дверцята у цей новий дивний світ, і сподіваємось, що це стане поштовхом для ваших самостійних гастрономічних подорожей. Отже, приїжджайте в Карпати, смакуйте Карпати і кайфуйте від Карпат.